Друзі, вітаю. Зараз в світових ЗМІ активно обговорюється тема можливого дефолту США. Чи взагалі це реалістична загроза, чи це якісь фантазії і міфи, так? Як взагалі може трапитись дефолт США? Що таке взагалі дефолт країни, так? Це коли країна не може виконати свої фінансові зобов'язання, коли вона не може розплатитися з тими, хто позичив їй кошти. Ну, дивіться, давайте так, що взагалі таке державний борг? Державний борг – це, по суті, зворотній бік дефіциту державного бюджету. Тобто, коли з року в рік країна витрачає більше, ніж заробляє, то в неї виникає так званий дефіцит державного бюджету. Да? Тобто, її видатки перевищують її доходи. Цю різницю її треба якось закривати. Як її можна закривати? Ну, по-різному. Можна піднімати податки. Зрозуміло, це дуже непопулярно. Да? Можна проводити дуже складну економічну політику, розумну, для того, щоб підвищити економічну активність. Не всім це вдається. Да? Можна запозичити кошти за кордоном або надрукувати кошти, зробити грошову місію, так? І зазвичай вибирають між оцими двома останніми варіантами, тому що вони є легшими, вони є швидшими, так? І якщо ми з вами візьмемо країну, ну, якусь малорозвинену, скажімо так, да, то як там може трапитись дефолт? З року в рік країна витрачає більше, ніж заробляє. Дефіцит накопичується. Країна позичає кошти, скоріше за все, за кордоном у більш розвинутих країн, у більш розвинутих економік, так? Державний борг накопичується. В якийсь момент, коли інвестори, кредитори чомусь перестають вірити в цю країну, да? Ну, якийсь тригер спрацьовує там від світової фінансової кризи до конкретних проблем в цій країні. Да? Чому від неї відвертаються інвестори і кредитори, вони починають виводити свої кошти. Курс цієї валюти в цієї країни просідає. Коли просідає курс, то обслуговування їх закордонного боргу цієї країни, воно стає дорожчим. Тобто видатки в державному бюджеті на відсотки за іноземними запозиченнями зростають. Грошей в бюджеті стає ще менше, дефіцит роздувається. І це як таке порочне коло, да, тобто розкручується цей маховик, і країна стикається просто з тим, що вона в один неприємний день вона не може виконати свої зобов'язання. Да, тобто це не значить, що вона виходить там і обов'язково офіційно оголошує, що у нас дефолт. Да, тобто вона може нічого не оголошувати, просто вона не здатна виконати, заплатити по тих запозиченнях відсотки або погасити тіло там, по облігаціях чи якихось інших інструментах. Так? І вона, по суті, входить в ситуацію дефолту. Чи можлива така ситуація в Сполучених Штатах Америки? Давайте аналізувати з вами. Ну, дивіться, велика особливість полягає США в тому, не просто, що це найпотужніша економіка, а в тому, що вони є емітентом світової резервної валюти. Тобто долар США відрізняється від всіх інших валют в світі, так? Тим, що він дуже багато кому потрібен. Да? Тобто і в цьому є велика особливість. Взагалі, я переконаний, що щоб в США трапився дефолт, то Україні треба перестати бути для цього емітентом світової резервної валюти. Да? Що може трапитись? Перестати бути емітентом? Ми з вами бачимо, що міністр фінансів США написала листа до Конгресу Сполучених Штатів Америки, де вона зазначила, що якщо Конгрес не прийме рішення про підвищення максимального дозволеного рівня державного боргу, то грошей уряду США вистачить там на 2 тижні плюс-мінус кілька днів. Да? Тобто це, по суті, могло би означати дефолт. Але я переконаний, що Конгрес прийме це рішення, як він це робив багато разів. Зрозуміло, що певні політичні дискусії, там торги і так далі, які завершаться прийняттям цього рішення черговим, да, тобто державний борг в США ще більше зросте, він є дуже серйозний, вони накопичують цей свій дефіцит державного бюджету з року в рік. Але є одна велика особливість, чому вони можуть собі це дозволити, чому вони не колапсують як економіка, а навпаки потужно розвиваються, конкурують, зберігають своє домінування в світі. І чому взагалі долар є резервною валютою?
Ну, ви можете сказати, дивіться, ми ж зараз бачимо, як, наприклад, той самий Китай оспорює лідерство США, намагається там перевести частково розрахунки за енергоносії в світі, з долара перевести їх, наприклад, там на юань і так далі. Да? Але давайте подивимось на реальну ситуацію. Долар зберігає своє домінування в світі з дуже великою впевненістю. Хоча з одного боку, якщо ми подивимося з вами там довгостроковий тренд, ми побачимо, що дійсно частка долара, наприклад, в резервах центральних банків країн світу, вона скорочується. Да, це треба визнати. Тому колись це було понад 70% долар займав в золотовалютних резервах інших країн. Зараз це вже менше 60%, тобто це помітне скорочення відбувається, да? Тобто деякі країни думають там про використання навіть криптовалют в золотовалютних резервах, тобто тут є такий тренд. Але якщо ми з вами візьмемо інші показники фундаментальні, да, то ми побачимо там цікаву історію. Дивіться, як ви думаєте, яка частка світової торгівлі обслуговується саме в доларі? Можете написати в коментарях, поки я не сказав вам скільки, да? Тобто, а насправді це понад 80%. Понад 80% міжнародної торгівлі йде в доларі. Якщо ми з вами візьмемо валютообмінні операції, да? Форекс, на ринку Форекс, в угодах, де хоча б однією стороною є валютної пари є долар, таких угод 88%. Тобто 88% валютообмінних операцій відбуваються з використанням долара. Уявіть собі. Причому, більш того, десь близько 60% депозитів і кредитів в світі видаються в доларі. І от ці цифри, які я щойно назвав, да, вони не падають і вони зберігають, по суті, свій рівень достатньо стабільний там на протязі, ну, десь, мабуть, 20 років. Да? Тобто долару вже, ну, не перше десятиріччя передрікають там падіння, значить, зміну світового порядку, коли він перестане бути світовою резервною валютою, да? Тобто, що США перестануть бути економікою номер один, але ми бачимо, що США досі зберігають свої позиції. Більш того, якщо ми подивимось з вами, на основі чого США тримає цей свій особливий статус, що їм дозволяє мати долар як світову резервну валюту. І це не тільки те, що вони є економіка номер один. Та? Ми знаємо з вами з прогнозів, що скоро дуже Китай наздожене і випередить США за розміром економіки, за розміром ВВП. Але це не значить, що Китай випередить США за продуктивністю, за ВВП на душу населення. Це не значить, що Китай випередить США за рівнем розвитку технологій. Тому що США ще і країна номер один в сфері технологічному, да? Тобто і вона технологічний лідер світу. Крім того, США найпотужніша військова сила в світі. Тобто, і це теж один з факторів, чому долар є світовою резервною валютою. А, наприклад, частка того ж юаню, якщо ми візьмемо інтегрально, да, тобто в світовій торгівлі, Форекс, кредити-депозити і так далі, якщо ми візьмемо інтегрально, яку роль відіграє на сьогодні, хоча його роль зростає поступово, юань, то він, його роль вдвічі слабша, ніж японська єна або, наприклад, британський фунт. Тобто той, хто є, як кажуть, головним конкурентом США, і ми бачимо, що сьогодні їх позиції, ну, є абсолютно не співставними, да? Тобто вони просто знаходяться в різному абсолютно порядку, навіть так би мовити. Більш того, американська економіка, якщо взяти довгостроково, вона має дуже гарний не тільки запас міцності, да, і таку і живучість, і підтверджена історію вміння виходити з критичних ситуацій. Та американська економіка значно більш забезпечена власними природними ресурсами, ніж, скажімо, та ж китайська. Американська економіка значно менш залежна
від коливань якихось на зовнішньому ринку, від того, що відбувається в світі, наприклад, з цінами на якісь товари, тому що економіка США значною мірою орієнтована на внутрішній ринок. Це її особливість, да? Китай суперзалежний від експорту товарів в ті ж Сполучені Штати Америки. В США ця залежність, вона значно менша, вони значно більш автономні, як економіка. Більш того, ще один довгостроковий і такий фундаментальний фактор – це демографія. В Китаї вже прогнозують спад чисельності населення. Так? Спочатку на 10% за кілька десятиліть, а потім до 2100 року Китаю передрікають, що населення його буде скоротиться на 400 мільйонів людей. Тобто буде не 1,4 мільярда, а менше 1 мільярд. Уявіть собі. І якщо ви думаєте, що це фантастика і це звучить якось нереально, кілька тижнів тому Китай перестав бути найбільшою країною світу за чисельністю населення. Індія випередила Китай за розміром, за чисельністю населення. Тобто це такі дуже важливі фундаментальні тренди в демографії, технології, мілітарній сфері, міжнародній дипломатії, які відбуваються, і які вказують нам на те, що США зберігають свою особливу роль в світі, і долар продовжує бути світовою резервною валютою, спираючись на всі ці фактори, які ми з вами перелічили. Тому я переконаний, що з одного боку, не буде в якійсь осяжній перспективі дефолту США, оскільки це найпотужніша економіка, найпотужніша армія, креативна дуже суспільство, да, дуже творче суспільство і дуже гарна демографія, зростаюче населення, забезпечене ресурсами природними і так далі. Тобто дуже багато факторів говорять про те, що США зберігатиме свій особливий статус. Разом з тим, друга якби сторона медалі, це те, що їх проблема з наростаючим боргом, з тим дефіцитом державного бюджету, який вони щороку накопичують, так? І поки вони перекривають його всіми тими факторами, які ми назвали, що з часом ця проблема, вона зростатиме, вона набуде такого масштабу, що вона вже постане на шальках терезів. Да? Тобто, і якщо США не змінять свою соціальну політику, якщо вони не вирішать проблему своєю сферою охорони здоров'я, яка витрачає просто шалені, просто нереальні ресурси платників податків, да? І якщо вони з цим не впораються, то на якомусь моменті вони прийдуть до того, що ризик дефолту може стати дійсно серйозним. Але це буде в більш тривалому горизонті, який навряд чи там, це буде там, 3-5-7 років. Да? Але в більш довготривалому горизонті, безумовно, треба системне рішення. І про це регулярно говорять державні органи, аналітичні служби, сінктенки в США. Да? Тобто, що таку фіскальну політику продовжувати не можна і треба вирішувати проблеми. Вирішувати проблеми треба або піднімаючи податки, або піднімаючи продуктивність економіки, економічну активність. Да? Тобто, шукаючи якісь механізми, які складні, дуже часто непопулярні. Економія, наприклад, видатків бюджету, так? А ми бачимо з вами, що з кілька років вже США заливає фантастичні кошти просто в свою економіку для того, щоб підтримати і населення, і бізнес під час ковіду, і на фоні того, що ризик рецесії. Да, тобто, і тепер ми бачимо, що Федеральна резервна система запроваджує жорстку монетарну політику, щоб запобігти от цій інфляції величезній, яку вони роздмухали. Тому така складна, цікава, неоднозначна історія, але висновок, що на горизонті немає дефолту США. Але на горизонті є серйозні виклики для того, щоб США залишитись економікою номер один, для того, щоб зберегти свою особливу роль в світовому, в глобальному, економічному, геополітичному, військовому, технологічному ландшафті. Для цього потрібно вирішувати проблему державного боргу. Інакше на якомусь етапі вона стане суперкритичною
проблемою. Дякую вам за увагу. Якщо було корисно, поставте лайк, поділіться вашою думкою, поширте відео і до зустрічі на моєму каналі.